Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з радістю представляю сьогоднішнього гостя. Мій співрозмовник – людина доволі відома на теренах Кіровоградщини. Це Валерій Жванко, якого я надзвичайно рада бачити. Вітаю, пане Валерію! Дякую, що погодились на інтерв'ю. Доброго дня, глядачі! Доброго дня, пані Ірина! Дякую за запрошення. Пане Валерію, я пропоную спочатку поговорити про приємні речі, а потім про цікаві. Про неприємне ми не будемо говорити. Ну, подивимось. Добре. Я буквально на днях себе піймала на думці, що за 3 тижні Новий рік. І да. Від цього, знаєте, на душі стало так аж трохи тепліше. Чи ви відчуваєте наближення свят? Який у вас настрій? Ну, ми розпутуємо гірлянду. Ми вже розпутуємо гірлянду. Я думаю, що цією загальною фразою і глядачі, і ми з вами розуміємо, що свято буває тричі. Підготовка до свята, саме свято, а потім спогади про свято. І чим довше відбувається період підготовки до свята, тим воно смачніше. Я, безумовно, і моя сім'я готуємося до свята. Ну, який це буде формат, залежить від різних сімейних обставин, фінансових і, на жаль, цього вірусу, з яким ми всі, мабуть, вперше зустрічаємо Новий рік. У мене таке відчуття, що сьогодні, от саме в ці дні, коли добігає кінця цей поточний рік, в усіх настрій, нарешті, він би закінчився, скоріше. Тому що рік був строкатий, складний, непередбачуваний. Який він цей рік був для вас? Знаковий рік, тому що в цьому році я завершив свою 30-річну роботу в якості вчителя в школі, хоча не завершив свою роботу в якості педагога. Цікавий він був з точки зору врожаю, бо я живу в сільській місцевості, з точки зору мандрівок. Мені вдалося в цьому році разом з сім'єю сина і з онуками прийняти участь в рафтингу. Ми помандрували трошечки Україною. Це новий досвід? Да, рафтинг. Безумовно, вперше. Так само ж син поставив мене на гірські лижі. І я згадав той досвід юнацький, який був, ну, 42 роки назад на схилах Лікарівської балки ми починали ці лижні вправи, а потім, ну, потім життя було трохи далеке від курортів. Перед початком нашої програми ви все ж таки мені з сумом розповіли, що в цьому році отримали такий негативний досвід, познайомилися впритул з коронавірусною інфекцією, ви сказали, що ви перехворіли. Ваша дружина, діти. І онуки. І онуки. Я розумію, що це вже минуло, на щастя, це вже пройшло. Правильно я розумію? Безумовно. Але мені цікаво, коли ви дізналися, що у вас ковід, чи була паніка? Ну, а як же? Та хвиля, яку засоби масової інформації підняли, безумовно, в суспільстві, ну, ми говоримо ж не тільки про Олександрію чи Україну, ми говоримо про, ну, про світову спільноту, безумовно, це справляло враження в перші тижні. Але потім, коли ми прокашлялися, притерпілися і зрозуміли, що, ну, смерті не буде. Ну, принаймні в нашій сім'ї. Ви вже знали, що це ковід. Да. Хочу сказати, ну, користуючись нагодою, да, паніка, скоріш за все, це те, що ускладнює. Перебіг хвороби, да, перебіг хвороби ускладнює. Ми з вдячністю користувалися, я хочу висловити слова вдячності місцевому лікарю, відомому блогеру, людині, яка займається спортом, туризмом, веде такий здоровий спосіб життя, пану Сергію Дробишеву, за його поради і в інтернеті, і за особистий супровід нашої сім'ї по телефону. Ті ініціативи, які він започаткував, ті речі, які він випробував на собі, бо він так само перехворів цією хворобою, дозволили нам пройти цей період стабільно. І ми мали можливість навіть займатися якимись ще іншими справами. Можна було займатися читанням, трошечки саморозвитком, використати цей час для знайомства з новинками кіно. Ну, тобто це не було просто, ну, фізичне виживання.
Сергій Трубишев вам допомагав все ж таки психологічно, напевно, так, подолати цю хворобу? Не тільки. Це була і матеріальна допомога. Ага. Він започаткував ініціативу про створення такого спільного фонду, в якому можна було брати на прокат оці вкрай необхідні прилади, які називаються пульсоксиметри. Да. І ми скористалися, тому що в сільській місцевості замовити його, там якось інтернет, доставка, нова пошта, ну, тобто це було дуже складно. Тому ми користувалися тиждень безкоштовно, і я так розумію, що ініціатива ця мала його підтримку, і його знайомі, друзі, можливо, там хтось з медтехніки допомагали людям, і вони кочували сім'ї в сім'ю, і безумовно вони заспокоюють. Коли дивишся там на цю цифру і розумієш, що, як би сказати, все нормально, то тоді все нормально, дійсно. Да, треба працювати з психікою, треба працювати зі своїм настроєм. Це важливо. Підтримка дітей, підтримка онуків, які там липитали щось, відео те, яке вони нам скидали, безумовно, створювало відчуття, що все буде добре. Ви сказали, що і діти, і онуки перехворіли. Не знаю, що діти у вас мешкають окремо. А хто раніше захворів? Ну, все почалося з Буковелю. Вони запросили дружину, вона поїхала на 8 березня і десь там 14-го повернулася з купою вражень. Фотографії, відео з новим досвідом, тому що син її поставив на гірські лижі, але привезла ось те, що привезла. Ну і потім оця перша хвиля у нас була березень-квітень, ну а на жаль, ми потрапили і в другу вересневу. Тобто це якраз той період, коли більшість людей просто були на карантині, тобто ще не розуміли, наскільки це небезпечно, ви вже мали такий досвід. Як кажуть водії, спасіба, я вже імею. Ви сказали, що у вас в цьому році такий був знаковий період, ви закінчили свою педагогічну діяльність, але ви... Вчительську. Але ви залишаєтесь бути педагогом, вчителем і спілкуєтесь з дітьми. Розкажіть, чим ви зараз займаєтесь, що починаються ваші будні? У 2018 році на території нашої вже маленької тоді об'єднаної територіальної громади був створений культурно-освітній центр «Толока», який в одному просторі, в старовинному приміщенні 1908 року був створений такий громадський простір. В ньому присутня бібліотека, там існує музейний простір, галерейний простір, там є маленький ляльковий театр акторами, режисерами і учасниками, і сценаристами якого є діти, і такий самий ляльковий театр жінок, бабусь, яким за 70. Для багатьох з них це була мрія. Там є інтернет, там є відеоспостереження, там є робоча кімната, величезна колекція старожитностей, яка збиралася жителями села, учнями, дітьми, членами туристично-краєзнавчого гуртка майже 20 років. Тому така площадка для спілкування. Там проводяться ніч в музеї, ми проводили, там проводяться екскурсії, до нас їздили люди з усієї України, включаючи, наприклад, всеукраїнську зустріч директорів бібліотек. Ну, безумовно, директори будинків культури з Кіровоградської області, директори шкіл, які проводили семінари, знайомилися з цим досвідом. Я працював там за сумісництвом. Тепер в мене є час присвятити весь свій час і дозвілля, безумовно, це дуже цікаво, присвятити цьому центру, його розвитку. І внаслідок того, що наше ОТГ стало територіальною громадою, до нас приєдналося ще близько 30 населених пунктів, 11 сільських рад. В них так само є шкільні музеї, музеї, які люди створили на ініціативі. Це такі люди, ну, самовіддані. Колекції фантастичні, але їх треба доглядати, треба займатися тим, що називається реекспозиція. І, безумовно, вся наша музейна територія тепер уже великої громади повинна працювати злагоджено, ставлячи однакові стратегічні цілі і досягаючи їх, ну, відповідною тактикою. Я познайомився з дуже цікавими людьми, зокрема, ми були в музеї Червоної Кам'янки. Пані Юлія Заболотна багато років вела цей музей. І з музеєм в Добрій Надії або Добронадіївці. Безумовно, люди, які заслуговують того, щоб про них, можливо, і вам, і іншим журналістам треба спілкуватися, треба подивитися, які скарби зберегли вони. Вони не повинні пропасти, вони повинні працювати на громаду. Пане Валерію, я хочу для наших глядачів уточнити, що ви представляєте нашу передову Попельнастівську ОТГ.
І мова йде про Толоку, яка знаходиться саме в селі Попельнасте. І ви вже багато років, я так розумію, очолюєте краєзнавчо-туристичний гурток. Я чомусь думала, що у вас у вашому центрі переважно тільки діти проводять активне дозвілля, а виявляється, що там є і локації для людей старшого віку. Ну, цей простір такий, це площадка для спілкування. Ми проводимо зустрічі з воїнами АТО, ми вшановуємо працю сільських працівників, у нас бувають міні-концерти. Начальник відділу нашої культури Михайло Ковальчук, він освоїв саксофон, він грає на гітарі. І іноді в таких невеличких локаціях відбуваються дуже затишні зустрічі з чаєм, кавою, безумовно, музика прикрашає. Ви там конкуруєте з сільським будинком культури? Чогось у мене таке враження, що ви перетягнули в основному і відвідувачів, і локації активні в свій центр? До недавнього часу ми були структурним підрозділом будинку культури, і ми з ними співпрацювали. Ну і за рахунок того, що якісь великі заходи можна проводити тільки на території будинку культури, в його приміщеннях, а якісь маленькі, ну, немає сенсу проводити і витрачати, до речі, паливо, тому що у нас опалюється і будинок культури, але коли це, наприклад, новорічне свято, так, або там Різдвяні до Святого Миколая, то опалення включається комфортно, там може збиратися там до 500 людей, і дорослих, і дітей, і бути в новорічних костюмчиках, і танцювати, і комфортно потім солодощі там, ну, як завжди, буває солодкий стіл. А коли якісь маленькі такі, то ми збираємося в Толоці. Безумовно, це площадка для спілкування людей різного віку, різного соціального статусу. Там є консультативна допомога людям, які хочуть освоїти, наприклад, комп'ютери. Працівники центру, ну, там зараз перебуває і відділ культури, і працівник бібліотеки, і я. Організовують невеликі заходи до якихось пам'ятних дат, пам'ятних подій. Діти після школи заходять просто поміняти книжки, по ходу діла з'їсти щось там солодке і намалювати картинку. Є постійно діюча... А хто готує солодощі? Солодощі ми купуємо за ті кошти, які жертвують відвідувачі музеїв, іноді додаємо свої, тому що, ну, як би сказати, такі речі, ну, включати в бюджет якось ще було не зовсім зручно, я б так сказав. Ну, я хочу уточнити, що натхненником і автором ідеї створення такого центру були саме ви. Я хочу, користуючись можливістю, запитати, ви задоволені, що у вас є отакий центр, де знаходять своє дозвілля, свій прихисток, люди різного, як ви кажете, соціального статусу, які з задоволенням туди приходять і проводять свій досуг, своє дозвілля. Треба обов'язково сказати, що натхненників і ідейних засновників було двоє. Це наш сільський голова Олег Володимирович Валянський, який всіляко сприяв, який загорівся цією ідеєю в 17-му році. І якби не він і не його історична освіта, активна життєва позиція, яка вплинула на депутатів, то фінансування цього проєкту не було. Безумовно, Олег Володимирович з задоволенням там буває, там затишно, але через велике навантаження такі зустрічі стають все рідше, але ми його запрошуємо. У нас бувають зустрічі з воїнами, він обов'язково відвідує. Ми задоволені тим, що ми це створили, і поки що, ну, є таке відчуття, що він потребує не допомоги вже, а потребує додаткового піару. І мені здається, що, користуючись вашою передачею, ми можемо запросити жителів нашого міста, ну і всіх, хто нас бачить, приїжджати. Ми приймаємо групи в будь-який час, це може бути невеличка група, один-два, це може бути сім'я, це може бути 10-15, більше тоді вже там затісно. І я хочу навіть уточнити, що і дороги до Попельнаста ви вже відремонтували, і вже дістатися до вас набагато комфортніше. Так, є декілька ділянок, які просто нагадують автобан, реальний автобан. Їздити там комфортно, і на цій дорозі розпочалися роботи з спорудження козацької спостережної вежі на одному з курганів, якраз біля такої шикарнючої дороги, на якій цей курган разом з козацькою спостережною вежею буде дивитися, як в гарному голівудському фільмі, тому що як з дрона
іде зйомка, от так на машині ви об'їжджаєте його. Там буде створений оглядовий майданчик, там буде стояти інформаційний банер, центр. Ну, це так. Якраз хотіло уточнити, це буде окрема туристична локація. Так, да, яка зустрічає гостей на в'їзді до села. Ну, так от треба презентувати себе, як сказати, на дальніх підступах. До речі, про ваш центр. Пригадую, під час презентації ви конкретно акцентували увагу на тому, що ваш культурно-освітній центр – це не музей в класичному розумінні. Безумовно. Це фактично, можна сказати, антимузей. І в мене таке відчуття, що ви трохи скептично ставитесь до музеїв в класичному розумінні. Чи я помиляюся? Ну, безумовно, більшість українських музеїв, вони застарілі, безумовно, вони не цікаві. Ну, якщо не брати до уваги таких музеїв, як, наприклад, музей Булгакова в Києві на Андріївському звозі, або музейний центр в Дніпропетровську, який присвячений пам'яті єврейського народу і Голокосту. Я думаю, що там треба всім побувати, музейникам, подивитися оці новітні технології і нові підходи. Безумовно, музей і нова експозиція, і сама концепція музею Другої світової війни, Україна в Другій світовій війні в Києві. Ми з Олегом Володимировичем багато мандрували перед тим, напередодні того, як ми створювали концепцію нашого цього громадського простору. І ну, використали, і ми про це пишемо, ми використали цей досвід. І наша поїздка до Польщі в минулому році вже, знаєте, була приємна тим, що ми не запозичували, а отримали підтвердження того, що ми самотужки, да, знайшли деякі речі, деякі ідеї, які працюють там, працюють так само. Це так званий центр активності. І от наш культурно-освітній центр – це центр такої активності. Тобто, не на базі бібліотеки, а бібліотека поряд з вами. Разом, так. Да. Це разом. Один простір. Це один простір. Тобто можна взяти книжки в бібліотеці, пройти 15 метрів. Для дітей є там килимки, є м'які крісла. І вони можуть сидіти і одночасно спілкуватися, дивитися мультфільм. Чи, ну, якщо вже людина зовсім обмежена, може погратися в комфортному приміщенні телефоном. Але довго погратися не дадуть, тому що її обов'язково залучать до якоїсь діяльності. Я недаремно поцікавилася у вас вашою думкою стосовно музею в класичному розумінні, тому що я пригадую полеміку, таку дискусію наших олександрійських краєзнавців в соціальній мережі Facebook стосовно роботи Олександрійського музейного центру. І ви там теж залишили свій коментар, і я зрозуміла, що вас теж цікавить робота цього центру. Щось ви, на ваш погляд, хотіли би там змінити? Чому така цікавість до цього закладу? Мені дуже подобається рідне місто. Я виріс тут, сформувався тут, і я б не займався історією, якби не той простір, в якому я виріс. Це центр міста, це наша лікарня з її тоді ще вежею, це братська могила, яка, як потім з'ясувалося, давній курган, який був включений, поглинутий містом. Це пожежна вежа. Це кінотеатр, ми тоді його діти знали як 1 травня, і виявилося, велика синагога. Це театр, в якому працювала моя мама, і я допомагав їй, там костюми тягали ми ось приміщення бані тоді, там прачечної. Це той простір театральний вигаданий, там був і танцювальний колектив, і хоровий колектив, і театральна трупа. І коли я дитиною бачив, як людина з вулиці перетворюється на, умовно кажучи, казкового героя або там на учасника війни, яка була там 100 років чи 50 років назад, то це справляло враження. І мені хотілося, щоб цей простір залишився. Була презентована книга Віктора Голобородька, присвячена Олександрії, яка вперше серед всіх краєзнавчих книжок, які видавалися в нашій Олександрії, включає простір, починаючи з 2,5-3 мільярдів років тому. Тобто історія наша – це величезний шмат, який треба осягнути, побачити в ньому своє місце. Безумовно, це справляє враження, що нам належить, як багато нам належить. Трохи лякає, як мало ми там проживаємо. Але з іншої сторони надихає на те, що такі самі люди були до нас. Змінювалися імперії, змінювалися уряди, режими. І
кожна людина, яка ну, має цей час для щастя, для діяльності, залишала якийсь слід. Ми не знаємо авторів, архітекторів, хто будував ці споруди, але безумовно їх треба зберегти. Пане Валерію, я знаю, що про історію і про історію рідного краю, зокрема, ви можете говорити дуже довго, тому що, ну, скажімо так, про всі нюанси і закуточки Олександрії ви знаєте все практично. Але все ж таки, давайте повернемось до музейного центру. Ви прокоментували в соціальній мережі під постом Віктора Головородька дискусію стосовно роботи цього закладу. І мені от цікаво, ви там сказали, що цей заклад, ця установа потребує нового рівня. Розумію, яку аналогію ви проводите. І мені цікаво, як би ви бачили якісь зміни? І в чому ці зміни можуть бути саме для Олександрійського музейного центру? Ну, я дивлюсь трошки, ну, трошки ширше і трошки глобальніше. Музеї потребують же ж зміни і реекспозиції не тільки в Олександрії. Ну, це системний підхід, якщо його не буде, то нічого не буде. Ну, мабуть, треба визначитися з терміном, що таке музей. В 19-му році пройшла міжнародна конференція, засідання Міжнародної ради музеїв, яка включає в себе 138 країн, і представники цих країн були на Генеральній асамблеї. Всього музейних працівників з цих 138 країн 44 тисячі. І вони зібрали Генеральну асамблею для того, щоб визначити і дати нове визначення самому терміну, що таке музей. І безумовно, мені здається, що вся країна, включаючи Олександрійський музейний центр, повинні, ну, повинні працювати в цьому напрямку. Музеї – це вже не храм на горі. Розумієте, куди нас вели за руку і казали, ось, діти, подивіться. Зараз у кожної дитини в телефоні, в комп'ютері є колосальна кількість інформації. Музеї, за визначенням, за новим визначенням, яка визначила Генеральна асамблея – це майданчики для суспільного діалогу. Музеї повинні усвідомлювати ті конфлікти, які є, і виклики, які дає сучасність. Музеї працюють і в політиці дуже активними, вони стають активними в економіці. І, безумовно, музей – це зброя. Треба сказати про це відверто – це зброя. І якщо ця зброя працює на державу, працює на майбутніх громадян і, не будемо приховувати, працює на майбутніх виборців, то тоді цей музей має суспільний запит і відповідну пропозицію. А коли музей стає просто зборищем якихось артефактів, умовно кажучи, і немає активного спілкування, немає співпраці, коли він не відкритий, коли він не прозорий, то тоді, мабуть, це щось інше. Це може бути архів, стиль архівів, безумовно, да. Але він повинен бути майданчиком суспільного діалогу. На жаль, наш музейний центр, мені здається, таким активним майданчиком не став. Пане Валерію, чи правильно я розумію, що дискусію із Фейсбука краще перенести, скажімо, за круглий стіл? Проводити, як мінімум, науково-практичні конференції, де можуть зібратися... Або громадські обговорення. Або громадські обговорення, де можуть зібратися краєзнавці, там, депутати, місцеві політики, безумовно, представники влади, безумовно, для того, щоб відпрацювати якусь концепцію. Хто може ініціювати, наприклад, такі науково-практичні або громадські обговорення? Я думаю, що новостворений відділ культури, відділ освіти, і культура і освіта, вони не повинні бути розірваними. Вони повинні працювати в одному напрямку. І якщо вже діти зі школи і існує програма, шкільна програма, наприклад, вивчення історії України, вивчення історії світу, світової історії. Якщо вони приходять в музей, вони повинні працювати за одними маркерами. Там повинні бути ну, спільні речі, а не особлива якась думка якогось екскурсоводу, який внаслідок своїх політичних поглядів чи особливостей, ну ми всі люди, безумовно, пробує нав'язувати дітям певну думку. Вони повинні діяти в одній упряжці. Для цього повинна бути співпраця, для цього повинна бути, я думаю, наукова експертиза текстів, екскурсій. Для цього експозиція повинна бути, я не знаю, побудована в якомусь збалансованому, пропорційному вигляді. А коли, наприклад, історія, яка займала Радянського Союзу, будемо відверті, 80 років, в експозиції музею займає 80%, а вся остання історія – Козаччина, княжа доба, неоліт – тут же жили люди, у них була цивілізація, у них була міфологія. Якщо вони ховали своїх померлих, якщо вони клали туди якісь речі, орієнтували їх за сторонами світу, якщо там лежать дитячі іграшки, це ж
висока духовна культура. Вона повинна бути відображена там. Музей повинен бути активним. Дивіться, я привіз деякі речі. Ну, можна їх показати, якщо у нас ще є час? Да? Можна, так, звичайно. Ну, дивіться. Я бачу, що ви прийшли на програму не з порожніми руками. Ну, дивіться, знахідки, які наші попельносівські діти приносять. Ну, от ключ. Амбарний? Ми не займаємося реставрацією речей, тому що вони мають оцю патину і вони передають певну атмосферу. Ну, ми ж розуміємо, який був замок. Ми ж розуміємо, якою власністю володіла ця людина. Я думаю, що там була в'язанка таких. Там була коморя, там були сараї, там були погріби, льохи. І ми навіть уявляємо образ того ковача, безумовно, який оце виготовляв. Да, він не зграбний, він не художній. Ну, це безумовно ознака, одна річ, але як вона характеризує, як вона вже характеризує людей. Наступна річ. Дивіться, це кільце, яке було в кожній українській хаті. Оце символ сімейної міці, викований ковалем, вбитий в сволок кільце, на якому гойдалася дитяча люлька. Центр сім'ї, центр держави, сім'я. Ми досліджуємо ті хати, які залишилися в Попельнастому. Я кажу, Попельнасте – це маленьке Пирогово. У нас є ціла вулиця з хатами, яким більше 100 років. 110 до 150 років. І подивіться на ось цю річ. Ну, це вудила. Це те, що заправлялося в рота до коня, за допомогою якого. От коли така штука висить 100 років на дверях в сараї, і бабуся, прабабуся за неї відкривала сарай, а потім пішла, ну ці речі не можна здавати в метал. І люди на території Попельнастого за ці 20 років вже розуміють цінність таких речей. І навіть ті люди, які збирають у себе різний мотлох, постійно з цього мотлоха достають щось і приносять в музей, тому що для них історія стала ближче. Тому що історія для них стала тою річчю, яка є у кожного. І вони вже через неї не переступають. І піднімаючись на горіще, а там в те павутиння, вони розуміють, що якась стара річ, вона може говорити, може промовляти. Мені здається, що ці речі, безумовно, потребують популяризації і вони потребують захисту. Пане Валерію, на вашу думку, чи потрібна Олександрії місцева комплексна програма розвитку туристичної галузі з прив'язкою до зеленого туризму? Безумовно. І хто має ініціювати таку програму? Мені здається, якщо ми згадуємо наших славних краєзнавців, от дивіться, Анатолій Лічкохан, Федір Платнір. Це люди, які займалися, ну як зараз кажуть, по приколу. Ну, ті невеличкі гонорари, які вони там отримали в газеті, ті 3-5 рублів, це ну, не є причиною їхнього інтересу до історії. Але скільки вони вклали часу? Скільки вони вклали часу на поїздки, на роботу в архівах, на роботу вдома. Федір Плотнір, якого називають Плутархом з Нової Праги, можна по-різному до нього ставитися. Але мені здається, що ці люди, які започаткували таке людське відношення і вивчення історії в людському вимірі, ці люди потребують більшої промоції, я не знаю, піару, ну, навіть після смерті. І Анатолій Лічкохан говорив таку річ. Він казав, ми не будемо ділити інгулець між містом і районом. Це єдиний простір. Мені здається, що і комплексна програма повинна бути прийнята в тісній співпраці єдиним комплексом. І територія міста, і територія району. Ну, як можна уявити, наприклад, екскурсія, яка їде з Кропивницького, наприклад, в Світловодськ. Як можна проїхати Олександрії, як можна не зайти в театр, як можна не побачити кургани, які розташовані тут, і чому не проїхати в Світловодськ через Попельнасте, Червону Кам'янку, чому не побачити ці садиби, чому не скупатися в цих річках, не відчути оцей степовий простір. Тим більше, коли є такі локації. Єдине, чого не вистачає в цьому просторі – бізнес-пропозицій, мабуть, інвестицій. І кажуть, чим надовше ми затримаємо туриста тут, тим більше грошей він залишить. Але там треба, щоб були готелі, треба, щоб була якась інфраструктура. Дороги вже з'явилися, а готелів ще немає. Тому пропонувати… Є над чим працювати. Тому, так, є над чим працювати і пропонувати ночівлю в наметах. Це може бути для молоді, для дітей, для спортсменів цікаво, але сімейні пари…
Але ж ми говоримо про зелений туризм, це зелені садиби, які теж можуть приймати. Їх треба обладнувати, для них треба бути... Інфраструктуру робити. Перш за все повинні бути фанати, повинні бути ініціативні люди. Якщо вони такі є, тоді все запуститься. Правильно я розумію, що сучасники мають розумно і правильно розпорядитися тією історично-краєзнавчою спадщиною, яку нам залишили наші відомі земляки-краєзнавці. І це якраз для того, щоб популяризувати свою історію, напевно, треба створювати. Ось я взяла з собою такі путівники, які раніше видавалися. Сьогодні мені здається, що немає таких сучасних путівників. Якраз це робота для краєзнавців. Але цьому має посприяти оновлена міська влада. Я думаю, з районом. Я думаю, безумовно. Безумовно, таку роботу можна вести. Тим більше, що напрацювання є. Треба поштовх і якась ініціатива. Ну, наприклад, ініціатива з оцифрування тих фондів, фотографій, документів, які зараз лежать в шкільних музеях. Такі самі музеї, я в 17-й школі дивився на цей музей, ну, на жаль, він залишився без керівника, але там колосальна кількість інформації. Ну, інформація на папері, інформація в оцих рамочках під склом, ну, вона виглядає, ну, жалюгідно. Вертаючись до Олександрійського музейного центру, дитина, яка користується мобільним телефоном, інтернетом, комп'ютером, ноутбуком, в якої є сучасний фотоапарат, яка була за кордоном, яка знімала щось з дрона, приходить в музейний центр і бачить папірці, які лежать під склом. Ну, в лучшому випадку вони поміняли за 40 років клей силікатний на ПВА. І все. Все це розмазано в якихось вітринах. Треба стояти і нахилятися, роздивлятися. Там немає жодного великого екрану, там немає інтерактиву. Там не можна, знову ж таки, не можна нічого чіпати руками. В нашому музейному просторі все можна чіпати руками, починаючи з кам'яної сокири або бойового топірця часів княжої Русі, з київських, козацьких ядер. Коли людина це відчуває, її історія стає ближче. Нехай вона роздивиться і розгляне один предмет. Ми з паном Андрієм Ярошевським, головою патріотично-спортивного клубу «Захист», і разом з його дітьми, учнями, започаткували такий проект, яким працювали літом, і ми провели таку декілька фотосесій на старих об'єктах міста Олександрії. Безумовно, ми говоримо про те, що та історична спадщина, архітектурна спадщина, яка в Олександрії, вона потребує захисту і ще раз захисту. Хоча б законсервувати. Ну, можна сказати, що це зараз, в цей момент, ми апелюємо все ж таки до міської влади. Тому що потребує ця тема фінансової підтримки. Правильних управлінських рішень. Я розумію, що фінанси можна витратити зараз. У нас, безумовно, фінанси забирає медицина. Треба займатися порятунком життя. Але хоча б законсервувати ці об'єкти. Не треба багато коштів, щоб зробити дах, тимчасовий дах на вежі в міській лікарні. Пам'ятка архітектури, яка в області немає. Немає такої вулиці, на якій би було 4 вежі. От я її в своїй книжці назвав «Вулиця веж». Це вежа в міській лікарні, дуже охайна і приведена до порядку пожежна вежа, вежа на будинку Штромберга, нині це Добродія, і вежа, невеличка вежа з шпилем на будинку Піщевича. І безумовно, міська влада повинна звернути увагу на об'єкт, який знаходиться за 120 метрів від міськвиконкому. Це стара, велика Олександрійська синагога. Євреїв у нас майже не залишилося. Безумовно, як культовий об'єкт, вона не може бути відновлена. Але я досі не можу знати, кому ж належить ця земельна ділянка. І мені здається, що коли ця споруда завалиться, було б доцільно залишити хоча б одну стіну, хоча б вхід, аркоподібні вікна. Для цього не треба багато коштів. Але там на кожній цеглині є клеймо. Його можна, не знаю, сучасними технологіями залити епоксидною смолою, закрити, законсервувати. І мати такий майданчик в центрі міста, зелений майданчик, на якому можна розповідати про цю історію, осучаснити його. Такий самий майданчик напроти, де стоїть той нещасний і славнозвісний камінь, тут буде споруджено пам'ятник козаку Вусу. Ну, треба ж вже щось зробити. Треба наповнити, ідеологізувати цей простір, в якому немає нічого, крім, ну, на жаль, от просто повітря і... Ну, і квіточки. Ну, ми повинні залишити такі речі, які залишили нам. От дивимося на гарний театр.
Я чекаю, коли можна буде прийти туди на якийсь захід, побачити якусь виставу. І щоб вся Олександрія вдихнула оцю театральну атмосферу. Запах куліс, запах декорацій і гриму. Не можу не поцікавитись вашою думкою стосовно такої новини, яку ми прочитали у Фейсбуці. Степан Кирилович Цапюк, колишній Олександрійський міський голова, передав в музейний центр деякі атрибути свого робочого кабінету. Мені от цікаво, наскільки ці речі мають цінність для музейних фондів. Треба бути коректним по відношенню, мені здається, до якихось ситуацій. І враховуючи той термін, який Степан Кирилович перебував при владі, я можу коректно сказати, за 20 років можна було замовити собі булаву з якогось іншого металу. Хоча б талановитого коваля запросити, зробити це з металу, щоб там був присутній хоч якийсь художній елемент. Не як атрибут влади, а як пам'ять про людину, яка може щось робити своїми руками. Якби цей атрибут був художній, безумовно, його треба зберігати і показувати. Булава, умовно кажучи, куплена на ринку, в кращому випадку у Львові, там, де продаються біти, там, де продаються дощечки для розробки овочів, не є художнім об'єктом. Його можна передати. Навряд чи туди повалять товпи після того, як з'явиться там такий експонат. Я приніс деякі речі. Я хотів показати ось пам'ятник, який стоїть в центрі Варшави. Це пам'ятник малому повстанцю. Під час повстання 44-го року, коли громадяни, жителі Варшави підняли повстання, яке було придушене жорстоко німцями, а радянська армія стояла і чекала поки 3 місяці, і німці вбили 280 тисяч людей. Пам'ятник малому повстанцю – це пам'ятник хлопчику. Він тут зображений зі зброєю. Насправді ці діти, вони носили ці каски дорослі як захист. Вони не воювали. Вони були зв'язківцями, тому що зв'язку не було. Вони носили медикаменти, вони підносили боєприпаси, харчі. Але цей пам'ятник не буде зруйнований ні через 10, ні через 100, ні через 1000 років, тому що він про подвиг людського духу. Це не пам'ятник політичному діячу, який стає неугодним, коли змінюється влада. Це пам'ятник величезній кількості людей. І те, що це дитина, пробиває, чесно кажучи, туди. І коли нас водив пан Збігнєв по цьому, він казав, що... Я вам покажу вражаючий пам'ятник. Це було дуже, дуже пізно ввечері, така Варшава вже осіння була сльозою, скажімо, погода була. І коли ми прийшли туди і побачили, він невеличкий, він висотою, як дитина, там десь 140-150 сантиметрів. Постать в мундирі, який ззаді нагадує плаття, тому що він нижче колін. І дуже... Дуже недитяче обличчя, дуже зосереджене обличчя. Я відчуваю, що ця історія дуже вас розчулила. Не треба нічого більше про війну розповідати, розумієте? Не треба розмазувати на стендах і багато гуаші. Да, це образ. І він попадає в серце. Так само, як зараз в маленькому громадському музеї в Авдіївці. Маленька експозиція, яка про війну розповідає дуже яскраво. Стоїть банка законсервованих помідорів, скляна, і лежить величезний осколок від снаряду. І люди, які кажуть, війна йде, стріляють, а ми робимо консервацію. І ця невеличка експозиція, вона емоційно впливає, в ній стиснута і емоція, в ній стиснуто і протистояння двох світів. Світу миру, спокою, комфорту, світлих і яскравих оцих плодів і миру руйнації, металу, який не сприймає іншого світу. Як співає Віктор Цой, між землею і небом війна. Музеї – це зброя. Мені здається, що влада повинна звернути увагу на цю зброю, і ця зброя повинна захищати і наш інформаційний простір, і наш мир в прямому і переносному значенні, і наших дітей, і наші душі. Повинна бути єдина узгоджена програма між культурою і освітою. І ми повинні вирощувати. Колись мій тесть сказав,
я піду на пенсію, я не вирощу, я викохаю телятко. Я думаю, що ось цим викохуванням наступних наших поколінь, нащадків, яким достанеться це місто, наше завдання його зберегти, ми і повинні займатися. Я хочу все ж таки вашою думкою поцікавитись стосовно сьогоднішніх викликів, які перед нами стоять. Ось січень, нам обіцяють такий жорсткий локдаун. Як провести цей період з користю для себе? Дайте кілька порад. Набрати книжок, кави, солодощів для дітей, бути спокійними, як кажуть, зберігаємо спокій і чистимо, хто фотоапарат, хто рибацьке знаряддя, хто мисливську зброю. Мені здається, що цей час, який може відновити в українських сім'ях ті втрачені контакти, які були, дати дітям відчути затишок і атмосферу, тепло батьківського очага в переносному чи прямому значенні, поїхати до діда з бабою, посидіти коло плити. Мені здається... В кого є така можливість? Так, да, безумовно. Мені здається, що позитиву в цьому спілкуванні, якщо воно спрогнозоване, і не сприймати його як травматичне, а як той шанс, який, ну, на жаль, ми ж смертні. І його треба використати, можливо, так, як уявити, що це останній місяць. От тоді він буде цікавим і смачним. До речі, ну, користуючись нагодою, з наступаючими, прийдешніми святами, новорічними, різдвяними, хочеться привітати вас, пані Ірино, подякувати Дякую. За те, що запросили, і подякувати компанії «Вітер», яка започаткувала цей проєкт. І ще одне питання, на сам кінець хочеться трохи про майбутнє. Деякі фоторологи говорять, що хаос і нестабільність стають стабільними, стають стабільністю. Ви приймаєте такий виклик сьогодення? Безумовно, наше життя – це суцільний хаос, але він повинен бути керованим. І все в наших руках? Да, мені здається, людина повинна, да, безумовно, кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Але ну, жити без планування неможливо. Якщо ми про щось мріємо, мрії повинні перетворюватися на плани. Ну, прописувати хоча б. Хоча б треба купити, як в анекдоті в тому, треба купити лотерейний квиток. Тобто приймати участь в цьому. І приймати участь активно. Пане Валерію, я вам щиро вдячна за цікаву розмову, за оригінальні думки. Спасибі вам, що знайшли час. Вас також з наступаючими святами. Успіхів вам, наснаги в вашій роботі. Дякую за запрошення. А нашим глядачам я нагадую, що моїм співрозмовником сьогодні був Валерій Жванко. Я з вами прощаюся, зустрінемось через тиждень. І не забувайте, все буде добре. До побачення.